вже скоро прийде. Час додому всім піти. Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені тобі. Добрі ради дасть вам дітлахи. Мерщі екран дімкни. Привіт, мої любі друзі! Радий знову зустрітися з вами в ефірі нашої передачі. Привіт, друзі! Ну що ж, розповідайте, як у вас справи. Це добре. Ну, а як ваш настрій? Хороший. А в мене не дуже. А це чому ж ще так? Не знаю, щось мені не щастить. А мені щастить. Друзі, то ви ж не засмучуйтесь. Зараз ми щось придумаємо, щоб вам настрій підняти. О, добра ідея, Добрячок. Давай щось придумаємо. Що придумаємо? Так, а ну не сіяти паніку. Наші телеглядачі теж засмутяться, побачивши ваш, припоганий настрій. Так, все, я зрозумів, що потрібно робити. Що? Що робити? Нам потрібно приготувати щось смачнесеньке, та ще й таке, щоб настрій підіймало. А й справді, якщо ти поїси, тобі стане легше. А тим більше, якщо поїсти фрукт щастя. Фрукт щастя? Так, це банан. Банани справді вважаються фруктами щастя. А що в них такого щасливого? Друзі, ще в кінці 20-го століття вчені довели, що в бананах містяться речовини, близькі за структурою до так званих гормонів щастя – серотоніну і ендорфінів. Так вони цікаво називаються. Ці речовини збільшують приплив сил і відчуття насолоди. До того ж, підвищується і розумова працездатність, тобто ми краще думаємо. А калій і магній, що містяться в бананах, це також такі мікроелементи, зменшують ймовірність емоційних зривів. І це головна цінність бананів у пору весняної нехватки вітамінів. А зараз весна на дворі. І вітамін не вистачає. А вже ж весна на дворі. Тому нам потрібно негайно приготувати щось з бананів. Що? Можна просто банан з'їсти і все. Ні, друзі. Ми сьогодні будемо винахідниками і приготуємо щось таке незвичне і смачне. Так, думаю. О, я придумав. Ми приготуємо бананове морозиво. Бананове морозиво? Ура! Ой, як смачно. Отож, друзі, для цього нам потрібно взяти один бананчик, ось він у нас є, пів стакана бананового йогурта, також у нас є, також нам потрібен пів стакана апельсинового соку, є в нас також, і потрібно 1/7 лимону. Смакота! Ще яка! А ще нам потрібен блендер, ось він у нас є. Потрібно ж усю цю суміш перемішати гарненько. До речі, друзі, якщо у вас немає блендера, то можна виделкою помняти бананчик, а потім змішати всі ці інгредієнти. А ще нам потрібні формочки для нашого морозива, куди ми будемо його заливати. Ми сьогодні скористаємося ось такими одноразовими стаканчиками та палочками, а можна ж просто зубочистками. Ну отож, друзі, приступаємо. Беріть чисте бананчика, розрізайте лимон навпіл. Хто буде різати лимон? Саша, добре. А тоді Анжела буде чистити бананчик. Thank you.
Ну, а тепер нам залишилось оце морозиво поставити в морозильну камеру на декілька годин. Добрячок, якщо ці банани корисні, то давай посадимо їх. Да, в лісі. Посадити? То ви що, друзі? А що? Щас весна. Весною всі люди садять городи. Ну, це дійсно справді так, що весною всі люди городи садять. В народі кажуть, що весняний день цілий рік годує. А що це значить? Це означає, що від того, як людина трудитиметься навесні, такий результат вона отримує восени. Тобто, восени ми зберемо плоди весняної праці. Якщо хтось ледарював, відверто кажучи, ну не хотів працювати, щось ліньке було, то восени, звісно ж, нічого буде в комору забирати. От бачиш? Давай банани посадимо. Та кажу ж вам, не можу. Чому? На мене добрячка насіння немає. Справа тут, друзі, не тільки у насінні. А в чому ж тоді? Справа в кліматі. Тут зовсім не відповідна для вирощування бананів місцевість. Чому це? Цікаво було дізнатися. Це цікаво знати. Так от, ми звикли їсти банани в свіжому вигляді або ж додавати їх фруктові салати. А от в тих місцях, де ростуть банани, з них роблять ну просто безліч різних страв. Ну, як у нас з картоплі. Всього налічують понад 40 різних видів бананів. І велика їх частина виростає на островах Тихого океану. Ну, а також на південному сході Азії. Банани ростуть в таких країнах, як Китай, Бразилія, Індонезія, Індія, Філіппіни, Танзанія, Еквадор і Коста-Ріка. А також у Колумбії, Панамі. Та й ще, відверто кажучи, в багатьох інших країнах. У цих країнах вологий і теплий клімат. Тобто багато вологи і багато тепла. Саме завдяки таким хорошим умовам тут вирощують цей дивовижний фрукт. А у нас ж таких умов немає. Справді, банани в лісі замерзли. Дійсно. Поміркуємо. А тепер хочу запитати у вас дещо. Ну, цікавеньке про банани. Що? Питай. На чому ростуть банани? Та це всі знають, на деревах. А точніше, на пальмах. А от і ні, друзі. Виявляється, що банани ростуть на траві. На якій траві, добрячок? Ти що? Друзі, заспокойтеся. Нам, звичайно ж, важко уявити траву заввишки 3-4 метри. Та ще й з такими великими плодами. Але це насправді так. Тож зовсім не на пальмах ростуть ці смачні, корисні і до того ж цілющі фрукти. А чому цілющі? Вони можуть лікувати? Ну, про це ми можемо запитати у нашого відомого лікаря Неболиття. О, вітаю вас, друзі! Привіт, лікарю! А ми зараз про банани говоримо. Так, могли б ви нам розповісти, які лікувальні властивості має банан? О, друзі, банани – це ліки від багатьох хвороб. Які ж це ліки? Це фрукт. Саме так, але цей фрукт є величезним джерелом енергії. З'ївши всього один банан, ви не тільки вгамуєте відчуття голоду, а й поповните запас енергії свого організму. А ще він не викликає алергічної реакції.
Банани багаті вмістом калію. А для чого він цей калій? Він необхідний організму для хорошої роботи серця, печінки, мозку, а також корисний для зубів і кісток. А моєму другу в лікарні сказали, що треба банани їсти щодня. Так, банани надзвичайно корисні в післяопераційний період. Завдяки їм зцілюється імунітет, додається життєвих сил. Банани не просто дозволяють запобігати появі деяких хвороб, але і допомагають подолати ряд серйозних захворювань. Банани, друзі, навіть поліпшують настрій. Це ми вже знаємо. О, то ви молодці! А мені залишається побажати вам бути щасливими і будьте здорові. Дякуємо лікарю Неболитю. Фізкульт-хвилинка. Раз, два, всі пірнають, три, чотири, виринають. П'ять, шість на воді, кріпнуть руки молоді. Що є сили, всі до берега поплили. Дев'ять, десять посміхнулись, обсушились, потягнулись. Корисні поради. Добрячок, добрячок, поглянь! Що це там у вас таке? Ось поглянь, що ми знайшли у книзі. Що ви там знайшли? Що? А нам звідки знати? Ми до тебе прийшли за відповіддю. Он воно як? Ану, давайте сюди. Давайте швидесенько, зараз подивимося, все гарнесенько розглянемо, давайте. Давай, давай, дивись, бо ми вже і так дивились, і сяк дивились, і нічого не можемо зрозуміти. Тю, та це ж... Що? Нам же так цікаво, добрячок, що то там? Це ж щось дуже-дуже корисне та надзвичайно смачне. Смачне? І ще й корисне? Так, це ж східні солодощі. Там ось погляньте, є горішки, сухофрукти. Це ми бачимо. А ось що ось це таке? Ось це інжир. А оце я знаю, це курага. Угу. Так, а там ще є родзинки, добрячок. А ось це фініки, вони солодкі як мед. Добрячок, а ми думали, що ось це цукерки. Так, такі смачненькі, різнокольорові цукерочки. Та ні, це цукати, вони багато корисніші за цукерки. Корисніші? Цукерки теж корисні, та ще й які. А от і ні. Найпершим ворогом нашого організму, який міститься в цукерках, є саме цукор. Цукор – ворог? Не може такого бути, добрячок. А от і може. Цукор, якби так би мовити, він присипляє нашу імунну систему. Вона що, засинає? І перестає боротись з вірусами? Так, а ще цукор шкідливий для наших зубів. Адже залишає на них такий солоденький та приємний осад, який під дією спеціальних бактерій, що знаходяться у роті, починає роз'їдати емаль наших зубів і починають вони псуватися. А зачекай, ну, в твоїх солодощах східних хіба немає цукру? То
Так, ці сухофрукти теж солодкі, ти ж сам казав, як мед. Так, але вони мають природній цукор, який називається глюкоза, яка набагато краще засвоюється нашим організмом. Отакої! Тоді ми будемо вживати тільки такі солодощі. Так, ти тільки нам розкажи, де їх придбати. Так, звісно ж розкажу. І ще й покажу. А ви, малята, беріть на замітку. І теж вживайте тільки корисні солодощі. Добрячок, наше морозиво вже замерзло. Я щас побіжу, принесу. Ну, давай, збігай швиденько. Ось. Будемо смакувати. Саме так, друзі. Але, друзі, нам же спочатку потрібно попрощатися з нашими телеглядачами, сказати їм до побачення, до наступної зустрічі, так? Ну, а вже потім будемо смакувати. Друзі, ми вам кажемо до побачення, до наступної зустрічі! Добрячок розкаже вам ще один секрет, як творив програму він з участю колег. Операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя Хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.